Всім привіт, привіт, привіт! У нас сьогодні будуть тренди TikTok. Ми будемо їх вивчати. Я думаю, що ви також переглядаєте TikTok, бачите, які там зараз тренди. І взагалі, зараз у нас маленька така перевірка звуку. І чи гарно нас чутно, чи гарно нас видно. Покажіть пальчики вверх. Ану, де ваші пальчики? Бачу, бачу, бачу. А який у вас сьогодні настрій? Ану, де ваші посмішки? Де ваш? Бачу, бачу. Дуже приємно бачити такі посмішки. Тому, щоб не гаяти час, ми будемо починати. Прошу вас, Наталя. Так, усім доброго дня. Мене звати Наталія. Я сьогодні буду вести тренди TikTok. В кінці заняття ми вивчимо один тренд. Він дуже-дуже невеличкий. А зараз ми зробимо з вами невеличку розминку. Ставимо руки на пояс, працює у нас голова. Нахиляємо її вниз, назад, вниз, назад, вниз. Так, корпус у нас не рухається. Раз, чудово. Тепер вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Вліво, плечі не рухаються. Поворот голови в сторону. Давайте швиденько, швиденько. Зробимо розминочку. І після цього ми з вами почнемо танцювати. Витягнули руки в сторону, підняли до гори. Пружинимо назад. Раз. Розвинемо за 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. Зараз я вам буду задавати запитання, ви мені будете говорити, піднімати плечі, говорити, я не знаю. Добре? Як вас звати? Окей, не знаю. Скільки вам років? Не знаю. Яка сьогодні погода? Піднімаємо плечі, говоримо, не знаю. На вулиці сонечко? Не знаю. Чи є у вас домашня тваринка? Не знаю. Добре. Ви сьогодні їли? Не знаю. Який мій улюблений предмет? Не знаю. А мій улюблений колір? Також не знаю. Швидесенько пострибали, попружинили, пострибали, попружинили. А я в цей час вмикаю для нас музику. І ми з вами будемо танцювати. Спочатку ми повторюємо за мною. Перший танець називається румба. Thank you.
повністю. Ліва, права, ліва, вперед. Права, ліва, права, ліва. Добре, добре, це прекрасно, це чудово. Ого, скільки в нас багато, 27 діток. Нас дуже сильно тримає ручку Вероніка. Вероніка, що ти хочеш? Я слухаю, Вероніка. У мене є такі ігрушки. Два зайчика, і хто це ще один? І один олень. Ось, прекрасно, Вікуля тримає руку, я слухаю, Вікуля. Вероніка, я слухаю, і Мілан. Надівати. Зрозуміла, добре. Мілана, щось питанця? Так, у нього ж така ігрушка є. Прекрасно, прекрасно. Давайте в кінці заняття всі покажемо свої іграшки, а зараз будемо танцювати наступний танець. Він називається «Кунг-фу панда». Всі бачили мультфільм «Кунг-фу панда»? Покажіть мені, будь ласка, окейчики, хто бачив, хто ні. Так, всі бачили? Ну, добре. Всі? Всі? Окей. Коли у нас буде «Кунг-фу панда», ми будемо робити з вами бокс. «Кунг-фу, кунг-фу панда». Далі. Крутимо, намотуємо нитки. Взяли трикутника. Вправо, вліво, вправо, вліво. Пішли. Кунг-фу панда. Кунг-фу, кунг-фу панда. Вправо, вліво, вправо, вліво. Готові? Там буде трохи хореографії, не дуже складної. Ви готові? Покажіть окейчики. Окей, браво. Наступна танець. Афротомбо. Сіли телефони. Thank you.
Неймовірно класно. Похлопайте собі, будь ласка. Так, дуже рада вас всіх тут бачити. Нас так багато, багато, багато. Тепер наступна наша пісня. Це буде остання пісня. І далі ми вчимо тренд. Ви готові? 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 Точно? Точніше нікуди? Ну, добре. Якщо точніше нікуди, тоді розпочинаємо. Танц за культуру. UMCA. Young man, when you start on your dough, you
Чудово, дуже-дуже добре. Наступне. Зараз я виведу демонстрацію екрану. Я виведу демонстрацію екрану тренди, який ми з вами будемо вшити. Він називається «Ластівки, ластівки, ластівки». Всі чули цю пісню? Не чули пісню «Ластівки, ластівки, ластівки»? Ну, добре. Я засмутилася трошки, але зараз її почуємо і будемо знати. Домовились? Це дуже популярна пісня, мені здається, всі її знають. Добре, я вмикаю пісню. Я вмикаю, перепрошую, демонстрація екрану. Я бачу, що вже піднімається ручка. Давайте поки що, поки в нас Наталія трішки налаштовує демонстрацію, якусь ми тебе послухаємо. Я хочу показати кого. От мій маїс і собачка, і Анна. О, і Анна Куся та Інка. Ох, багатько скільки. Ох, багато. Я ще хотіла кое-кого показати. Ого. Ось. Гонтика з моїм зімкою на поводки. Я її вітаю. Круто. Так, у нас Сережа ще піднімає руку. Сережа, що ти хотів нам сказати? Я вмію кататися на двох колесах велосипеді. На чому, на чому? Двох колесах велосипеді. Ого, це дуже круто. Це дуже круто. Максимчик, що ти хотів? Я хотів вам показати. Спочатку у цього ведмедика він білий такий, виливається. І ще ось акула. Ось вона. Ось така вона. Величезна, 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 величезна. Прикольно, так, Лілічка? Я вам хотіла сказати, що я з мамою на ліжку малювала отакий столик. Ого! Круто, круто. Дуже гарний шарик. А Даша, що ти хотіла нам сказати? А ми починаємо зараз? Так, ні? Звичайно, ми будемо починати. Звичайно. Я спрашиваю маму, а сама добрий день. Ще раз перепрошую. У мене трошки проблеми з технікою. Буває таке. Я не можу вімкнути телефон. Мій телефон перегрівся, тому що ви класно танцювали, настільки активно, що зарядили мій телефон, і він дуже-дуже-дуже став спекотним від ваших гарячих танців. Тепер я попрошу організатора, якщо ви можете вивести відео на екран, це було б чудово. А я, тим часом, ми починаємо з вами вчити. Ми зараз з вами робимо таку пташечку, а ми вже виводимо відео. Прекрасно. Це чудово. Можете, будь ласка, ще раз показати кліп? Звичайно. Окей, це було чудово. Поїхали вчити цей тренд. Це дуже-дуже-дуже легкий тренд. Ми починаємо з ластівок. Ластівки справа. Ластівки, ластівки, ластівки.
ластівки зліва. Спочатку ми робимо пташечки вгорі, пташечку вгорі, пташечку внизу, пташечку внизу. Далі, ми відкриваємо руки. Ви знаєте, як в народних танцях артисти або артисти балету ходять з гарною спинкою, витягнуті. І далі у нас працюють ніжки. Згинаємо ніжки, йдемо на місці. Я спробую зараз поставити телефон трішки нижче, щоб було видно мої ніжки. Так краще? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Добре. Після цього давайте з'єднаємо все спочатку. Поїхали. Ластівки, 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 ластівки. Раз, два, три, чотири. Поставили ручку, праву ручку. Раз, забрали. Ліву, забрали. Ручки підняли, поставили за голову. Покрутили тазом. Раз, показали сердечко. Запам'ятали? Ще раз поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, сердечко. Браво! Дуже-дуже добре, прекрасно. А тепер давайте разом з нашим відео. Організатор, можете вивести, будь ласка, ще раз відео на екран? Звичайно. Поїхали з відео. Ще раз, якщо можна. Поїхали. Ножки, блишніч. Добре, ми вам надішлемо це відео. Окей, ми вам надішлемо це відео, і ви зможете ще раз по відео позайматися. Останній раз зійдемо зі мною. Ластівки, ластівки, ластівки. Ромашки, ромашки, ромашки. Вишні, черешні, сливки. В моєму серці назавжди. Поїхали. Ластівки, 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 ластівки. Ромашки, ромашки, ромашки. Вишні, черешні, сливки. В моєму серці назавжди. Запам'ятали? Це ми сьогодні з вами вивчили хореографію з тренду тіктоку під пісню «Ромашки, ромашки, ромашки». Похлопайте, будь ласка, собі дуже-дуже гучно. Дуже-дуже гучно собі похлопали. Вероніка, з твоїм язиком все добре? Я щось не зрозуміла, що це було, так? Я думала, можливо, ти нам щось хочеш показати, а ні, добре. Тепер, обняли себе максимально-максимально сильно. Ще сильніше себе обійміть, будь ласка. Добре. А тепер себе погладили. Погладили по голові. Це я вас гладжу. Я вас буду гладити, а ви себе гладьте, добре? Я вас гладжу, ви гладите собі голову, ви гладите собі плечики, ручки, животики, спинки, ніжки. Ніжки, ніжки, ніжки. Обняли себе сильно, похлопали. Дуже дякую вам, що були зі мною. Всіх, всіх, всіх сильно обіймаю. І рада була бачити сьогодні вас на занятті. Так, дякую за вашу активність
вас сьогодні дуже-дуже багато. До наступних зустрічей, до нових трендів, до нових занять. Пані Наталя, в нас декілька піднятих ручок, зараз ми швидко відповімо і вже... Звісно. Так, закінчувати. Катруся. Так, добрий день. Дуже класно, дуже сподобалось. Нас тут четверо дівчат, троє маленьких дівчаток і ще одна доросла. Хотіла сказати, дуже класно сподобалось і прохання, можливо, з колоночками, бо часом звук пропадав. Дуже погано було там перед YMCA була композиція, панда кунг-фу, часом було не чутно. Якщо можна, трошечки гучніше мелодії самі. Дякую. Добре, ми будемо пробувати. Дякую вам. Так, Вероніка. У мене є така велика собака. І вона спить. Прекрасно. Круто. Дуже чудова собака. Я хочу доповнити, будь ласка, у нас бувають різні технічні затримки. Я зараз знаходжусь за кордоном, і у нас погано може бути поганий зв'язок, і, для прикладу, можуть бути проблеми з технікою, тому що в мене один лише телефон. Я використовую побічні засоби. Якщо раптом після кожного танцю я перериваю і питаюся, чи вам добре було, чи ні. Якщо ви раптом чуєте, що десь вам не вистачає звуку чи погано по звуку, будь ласка, долучайтеся, коментуйте, піднімайте ручки і чи пишіть коментарі, ми будемо це виправляти. Тобто ми працюємо разом з вами в тандемі. Дякую. Дякую за заняття, я буду вчитися танцювати. І я захотів показати обіцянку в кофточці. Дівона. Ось таким фотиком. Прекрасна мапочка. Дякую тобі також за заняття, за твою активність. Я буду чекати ваших відео. Ви можете записувати нам відео, скидати. Можливо, хтось виставляє в TikTok, скидати нам посилання, ми будемо лайкати. Або просто знімати відео хореографії, надсилати нам. Ми після заняття вам надішлемо відео і музику, щоб ви могли тренуватися. І так, у нас є ще запитання? Так, Даша, ми тебе чуємо. У мене тут є... чесно кажу, у мене от і от мишка. Мишка є у мене. Прекрасно, чудовий мишка. Мишко. Чудовий ведмедик. Мені дуже подобається. Варвара, ми тебе чуємо. Доброго дня, це мама Варвара. Скажіть, будь ласка, ми за кордоном і думали на 2 години по нашому часу, а це український час, так? 2 години початок. Так. І скажіть, будь ласка, а як часто такі чудові хореографії? Я вам дуже дякую. Я знаю, що дуже... Я зараз перебуваю за кордоном. І моя на якийсь час випала з проєкту. Я була з самого початку, я була дуже активною, а потім на місяць чи два я випала з проєкту. І мене попросили повернутися до проєкту. Я скоро повертаюся до України, то з наступного тижня десь це заняття буде значно частіше. У мене буде більше часу, але зараз лише один раз в тиждень. Можливо, ми зробимо ще цього тижня одне заняття, але буде далі буде частіше. Дякую. Тільки сьогоднішнього дня дізналися, що є така чудова програма, так скажемо. Дякую вам. Будь ласка. Ми маємо дуже багато спікерів, тому Мілана. Дякую. Я хочу показати, як я вчора нарисувала картину. Дуже чудова картина, мені подобається. Якщо у вас є якісь фотографії, можете робити фотографії з іграшками, нам надсилати, можете робити якісь шпагати з іграшками, придумувати цікаві форми і скидати нам, надсилати. Ми будемо дуже-дуже раді вас бачити. Ще є у нас питання? Так, ще 2 ручки і будемо закінчувати. Вероніка. Добре. Побачимо. І ще у цієї собачки було таке одіяло, а ще можна ще виходити вже. Так. Так, чудово, так. Ти вже можеш закінчити.
і Сережа. Я вас люблю, вам сердечко, всім-всім сердечко. Всім українським діткам, всім нашим патріотам, всім нашим українцям, україночкам сердечко. Так, я слухаю питання. Сережа. БМВ. Прекрасно. Якщо ви хочете нам показати іграшки, будь ласка, фотографуйте під постом, під посиланням на наш, на моє заняття. Залишайте коментарі, фотографії всіх ваших іграшок. Я обов'язково всі іграшки передивлюся і всім покажу, всім відповім. Адріан, я бачу твою іграшку. Адріан. Так, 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 я бачу. Як її звати? Президент. Як, перепрошую? Президент. Президент. Правильно? У нього ще є така машина. Угу. Це президент Прекрасно. Зеленський? Так. Да. Прекрасно. Класно. Мені подобається. Даша, бачу іграшки. Всі іграшки хочете показувати нам іграшки, фотографуйте, надсилайте під постом, під відео, фотографії, будемо раді бачити. Будемо завершувати наше заняття. Всім дуже дякую за вашу активність. Всіх сильно обіймаю, цілую, люблю. І до скорих зустрічей. Ми з вами обов'язково будемо робити частіше заняття тренди Тік-Току. Обіцяю повернутися і робити ще крутіше заняття. Звичайно. Дякую вам велике за це заняття. І, друзі, всім бажаю гарного, пригарного дня. Будемо чекати вас на наступних заняттях. Всім па-па. До побачення.